Якимець Олександр Іванович на протязі 19 років очолює успішне сільськогосподарське підприємство Житомирщини, державне підприємство «Дослідне господарство «Нова перемога». За час його керівництва підприємство вийшло на високий рівень в аграрній галузі. Він завжди був і є чуйним керівником. Він дослухається до всіх проблем працівників, завжди вирішує їх оперативно. Немає жодної особи, якій не виплачена заробітна плата. Підприємство сплачує до держави мільйонні податки. Підприємство не є збитковим. Трудовий колектив, коли дізнався, що в 2021 році оголошено Академію аграрних наук України конкурс на посаду керівника, направив свої листи, звернення в підтримку діючого керівника Якимця Олександра Івановича. Проте в 2021 році відбувся конкурс, та з невідомих причин чомусь не було допущено не трудовий колектив, не громадськість, не представників профспілкового комітету, та більш того, навіть не допущено директора Інституту сільського господарства Полісся, якому безпосередньо підпорядковується дослідне господарство «Нова перемога». Тобто ці всі обставини свідчать про те, що відбувалися грубі порушення норм законодавства. Наразі, після проведення конкурсу, всім було відомо, що Якимця Олександра Івановича не призначать, він не переможе в конкурсі, не призначать його керівником знову на 5 років. Конкурс перемогла невідома для всіх осіб, людей особа Захаров Павло Миколайович. Був виданий наказ про його призначення. Наразі йде судовий процес з приводу дій як Академії аграрних наук України, так і скасування наказів. Слід відмітити, що з моменту призначення Захарова на посаду керівника підприємства він був на підприємстві лише один раз – в грудні 2021 року. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави він жодного разу не був на підприємстві. Він не цікавився долею підприємства. Як підприємство живе, як під час того, коли йде відключення електроенергії, як функціонує галузь тваринництва, як функціонує підприємство, чи сплачуються податки, які люди, чи можна допомогти Збройним силам України. Нічого цього не було зроблено. Захаров був відсутній на підприємстві 482 дні. Це є все документально зафіксовано, відповідні акти було складені. Нам невідомо, з яких причин Національна академія аграрних наук, нівелюючи нормами діючого законодавства, не звільняє Захарова за нормами КЗОТ від виконання обов'язків керівника. Та більш того, як нам стало відомо, Захаров Павло Миколайович є студентом денної форми навчання. Як може особа, яка є студентом денної форми навчання, бути директором такого великого державного підприємства, як він може виконувати обов'язки, навіть номінально, невідомо. З цих всіх питань, окреслених мною, були направлені відповідні і адвокатські запити, і заяви, тому що осторонь стояти, коли в країні йде війна, та коли країна потребує відновлення, коли країна потребує великих коштів для допомоги Збройним силам України, трудовий колектив підприємства буде стояти, як мені повідомили, до останнього, та буде намагатися не дати академії, Національній академії аграрних наук України зруйнувати підприємство, втратити для людей робочі місця. Ми ж розуміємо, що село перестане функціонувати. Слава Україні!